Ніхао, шановне татусяцтво, з вами, як завжди, хто? Я, Стерг. І вже минув місяць з виходу другого доповнення до Diablo 4, доповнення під назвою Lord of Hatred, ну або ж просто лох. Саме зараз я хотів би більш детально розповісти про це доповнення, маючи вже повноцінний досвід і певні думки. Якщо казати загально, то це доповнення безперечно вдихнуло життя в бездиханний трупак тієї гри, яка мені дійсно подобається, і подобалась значно більше до того, як не почались ось ці всі експерименти в різних сезонах. Нагадаю, що з релізом доповнення почався і новий сезон, а це вже небагато не мало, аж 13-й, якщо не казати про час, який передував сезонам. І якщо ви грали з самого початку, то маєте досвід щодо того, яким чином змінювалась гра. А якщо точніше, яким чином з неї знущались. Не беручи до уваги поточний сезон, можна впевнено сказати, що вдалих сезонів в найліпшому випадку було 3. Ну тобто чверть від загальної кількості. І це якщо просто по математиці пройтись, не кажучи вже про ті моменти, коли один сезон настільки перетворював гру в лайно, що була тільки одна реакція – Alt F4 видалити хіра. Але мова не про те. Зараз почалась нова ера, або я принаймні сподіваюсь, що вона почалась, бо гра дійсно стала значно краще. І також сподіваюся, що буде покращуватись і далі, бо, знаєте, якось один гарний сезон на 3 сезони лайна – це, ну, так собі прогрес, враховуючи, що ти мав заплатити за гру і за кожне доповнення окремо, як за саму гру. Ну, коротше. Так от, що сталося з такого в цьому доповненні, що все змінило? Насправді простіше сказати, чого не трапилось. Якщо починати з самого простого, але дуже важливо, це переробка дерева талантів, ну або дерева скілів. Насправді, я особисто сподівався на додавання нових навичок для всіх класів, як було і з першим DLC, але сталося не так, як гадалося. Але попри все, дерево змінилось дуже сильно, по факту це взагалі новий варіант прокачки, де скіли сенс мають, де немає дебільних пасивок, на які треба було окремі речі фармити, ті ж самі амулі, бо саме вони давали, взагалі робили білд білдом. І попри всі ось ці тір-листи, кожний клас зараз повноцінно може грати будь-яким білдом. Звісно, додали 2 нових класи, це Паладин і Варлок, але Паладина і так було забагато, бо з'явився він значно раніше за доповнення, а Варлок... Ну, це Варлок, ви самі бачили на стрімах, що воно таке. Цікавіше те, що нарешті не обійшлося без змін в тому самому ендгейм-контенті, а саме поява Warplans. Якщо коротко, Warplans – це ендгейм-фіча, яка дозволяє формувати план походу по різних типах контенту. Піт, Курас, Тендер-Сіті, данжі, хелтайди, леєр, боси, орди і дерево. Все це поєднано в цій механіці, тобто ти обираєш 5 варіантів ігрового контенту, щоб закрити одне глобальне завдання, а в кінці полупокер Тірель дає тобі за це щось типу винагороди. А також паралельно цьому ти качаєш ці ворпланси, аби збільшити профіт від кожного типу контенту окремо. І це доволі прикольна штука. Особисто мені це сподобалось ще до того, як про це стало більш відомо. Сподобалось одразу, як я побачив сам скрін цих планів і його прокачку. Це той самий контент, який в цілому і так вже був, але його перемішують і розбавляють, щоб не було, як весь час до цього добіг до останнього тормента. І все, пішов дрочити босів. Класно ж було. Ага. Також в гру додали більш-менш притомний варіант крафту, додавши куб Харадрика, а точніше Брікатрон 5000, за допомогою якого, використовуючи наявні в ньому рецепти і необхідні розхідні матеріали, можна зробити із пустої бази доволі непогану річ, звісно, якщо пощастить. І це якраз саме те, чому це Брікатрон, бо крафтиться все за принципом загально, якщо пощастить. Звісно, можна спробувати робити все, як то кажуть, на вірочку, але навіть так є варіант або запороти айтем повноцінно, або щонайменше залишитись із тим, що було, без можливості його подальшої модифікації.
Зараз я кажу про так званий Transfiguration. Це ще одна функція, звісно, з цього брікатрона, яка має можливість на вже готову річ накинути якийсь афікс, якого не було, і докупи зробити айтем непридатним до подальшої модифікації. Тобто взагалі цеглина, або англійською якраз брік. І тобто взагалі цеглина, це значить ти не зможеш зробити з айтемом нічого. Зробити сокети, якщо, наприклад, забув, змінити аспект і так далі. Коротше, це те, що робив з речами в 11-му сезоні крилатий клоун на ім'я Гадріель. Тільки там того разу це називалось Sanctification, освячення, да? Хоча по факту він просто сяв на твої 4Г айтеми та й все. Але за якимись всратими розрахунками зараз у тебе є один шанс з 16, що айтем не отримає допис, ось цей Unmodifiable, після цього Transfiguration, і ти зможеш далі з ним гратися, але шанс там навіть не близько 1 до 16. Коротше, більш-менш крафт притомний, значно краще, ніж просто тупий рерол одного афікса у енчантера, але, як завжди, з перчинкою від блізів. Куди ж без цього? Також із нового контенту додали ще одну активність під назвою Echoing Hatred. Простими словами, це івент, де ти опиняєшся на умовній арені, і на тебе пруть моби і боси з усіх боків до тих пір, поки ти не помреш. І чим довше ти протримався, тим краще лут. Але по факту сенс від цього івенту, на мою думку, тільки один – краб з ножем. Crab battle, crab with a knife. Ось ця історія, да? Це люта імба і не контриться. До того ж, щоб потрапити в цей Echoing Hatred, потрібен айтем Trace of Echoes, який я, прокачавши повноцінно 2 персонажів, жодного разу не бачив. Тож самі розумієте, який це контент цікавий. Ну, звісно, є ще лут-фільтр, але цим же нікого не здивуєш, дивує хіба що час, який необхідний блізам для того, щоб додати щось настільки елементарне в свою гру. Якщо що, 5 років для Diablo 2 Resurrected і 3 рочки для Diablo 4. Ну, подумаєш, да? Ну і останнє це, звісно, сети. На жаль, не в тому вигляді, в якому всі сподівались їх побачити, але впевнений, це тільки початок. Да. Сподіваюсь, це початок. Талісмани, а точніше сети із чармів і початок, де сіл або печатка – це центровий айтем, який дає можливість використовувати 3, 4, 5 або 6 чармів, з яких і складаються ось ці сети. І, звісно, печатки, які можуть давати бонуси на кшталт, плюс відсоток ХП, чистоти, або міфічна печатка, наприклад, яка може зменшувати кількість необхідних чармів для активації сетового бонуса на 1. Тим самим герой отримує можливість вдягати 2 набори чармів, або використовувати, наприклад, унікальні чарми, які робляться з наявних унікальних речей, щоб отримати той самий конкретний аспект, не вдягаючи умовну там зброю або унікальний армор. Коротше, змін, як ви самі бачите, доволі багато, і більшість, на мою думку, з них на краще. Але відповідь на питання, чи варто купляти це доповнення і віддавати за нього 1699 гривень, залишаю, звісно, на вас. Зі свого боку можу лише ще раз сказати, що мені дуже подобається, що вони зробили з грою, і сюжет цього доповнення був дійсно цікавий, і босфайт реально крутезний. Ну, хоч і все трішечки затягнуто, але в цілому круто, бо нарешті нас позбавили дурнуватих ось цих безкорисних персонажів в обличчі Нейрел і Лората. І, звісно, будемо сподіватись на подальший розвиток і нові фічі, але не сильно сподіватись, бо, як я завжди кажу, ваші сподівання – це ваші проблеми. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Що робити в кінці, ви знаєте, і ні, не просто закрити відео. Вам всім приємного, що ви там не робили, і побачимось на наступному стрімі або в наступному відео. До зустрічі. Peace out.